план перемоги. План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни. Якщо ми не посилимось суттєво зараз, Путін встигне суттєво посилитись в наступному році, посилитись так, щоб назавжди відкинути дипломатію. Росія повинна програти у війні проти України. І це не заморозка, і це не торгівля територіями чи суверенітетом України. Ми повинні... Пункт перший – геополітичний. Пункти другий і третій – вони військові. Пункт четвертий – економічний. Пункт п'ятий – плану перемоги – безпековий. Пункти розраховані по часу, дуже конкретно. Перші чотири – це час війни, щоб її завершити. П'ятий пункт – на час після війни, щоб гарантувати безпеку. Перший пункт – це запрошення в НАТО. Зараз. Зняття партнерами обмежень на застосування далекобійної зброї на всій окупованій Росією території України і на території Росії по об'єктах воєнної інфраструктури ворога. І надання Україні відповідних далекобійних можливостей – ракет та дронів та інших засобів ураження. Для кожного з підпунктів оборонного пункту нашого плану перемоги Україна надає партнерам чітке обґрунтування, всі деталі, що саме є нашими цілями, як ми їх досягаємо і наскільки це зменшить російську здатність продовжувати цю війну. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний, неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії, та який звузить, максимально звузить варіативність дій Росії до таких перспектив, або приєднатись до чесного, дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втратити можливість продовжити агресивну війну внаслідок застосування Україною наданого пакету стримування згідно з визначеними військовими цілями Росії. Ведется речь о неком эфемерном мирном плане. Скорее всего, это тот же самый план американцев воевать с нами до последнего украинца, который теперь Зеленский закамуфлировал и назвал мирным планом. Вот, по всей видимости, это так. Какого-то иного там плана нет. Там может быть иной план, который может быть действительно мирным. Это осознание киевским режимом бесперспективности той политики, которую они проводят, и, скажем так, понимание необходимости притрезветь и осознать те причины, которые привели к вот этому конфликту вокруг Украины, который сейчас идет. Thank you.
партнери України, яким вже був представлений цей наш план, поставились до нього дуже практично, уважно. Команди зосереджені зараз на деталях заради дієвої підтримки. Команди почали працювати. Завтра я представлю план перемоги на засідання Європейської Ради.